Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спортпідсумок». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про спортивні події, які нещодавно відбулися на Хмельниччині. А також дізнаємося про нові досягнення краян на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У чергово переможцями додому повернулися хмельницькі боксери. Цього разу вони стали призерами міжнародного молодіжного турніру «Золоті рукавички», що відбувся в сербському місті Суботіця. Сергій Чайка став другим у ваговій категорії до 69 кілограмів, а В'ячеслав Гаврилюк здобув бронзову нагороду серед спортсменів категорії понад 91 кілограм. Обидва боксери є вихованцями хмельницької школи «Авангард». Не перестають радувати й наші легкоатлети. Двоє з них виграли медалі молодіжного чемпіонату Європи, що закінчився в естонському Таліні. Людмила Оляновська з Ярмолинеччини здобула бронзову нагороду в ходьбі на 20 кілометрів. Половину дистанції атлетка здолала на рівних з чешкою Анешкою Драхотовою та росіянкою Марією Пономарьовою. Ситуація змінилася на наступних 10 кілометрах. Суперницям удалося вирватися вперед. З результатом 1 година, 28 хвилин і 41 секунда Людмила Оляновська фінішувала третьою. Вікторія Калюжна з Полонного виграла бронзу на дистанції 5 тисяч метрів. Цю відстань дівчина здолала менш ніж за 16 хвилин, чим встановила національний рекорд України серед молоді. Ще до одного європейського старту юнацького олімпійського фестивалю готується хмельничанка Анастасія Колотій. Серед 18 легкоатлетів у складі національної збірної дівчина є єдиною представницею від нашої області. Змагання заплановані на кінець липня в Тбілісі. Як Анастасія тренується напередодні чемпіонату, дізнаємося з наступного сюжету. Свою спортивну майстерність Анастасія Колотій вдосконалює чи не щодня. Перед тим, як перейти до основних вправ, розминається. Сьогодні хмельницька стрибунка тренується з особливою завзятістю, адже попереду важливий старт – Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Останнім відбором на ці змагання був чемпіонат України, що відбувся в кінці червня у Кіровограді. Для того, щоб потрапити на чемпіонат світу, нормативу 6-10, за тим вирішувався і європейський фестиваль. На жаль, норматив я не виконала, тому була досить засмучена. Але до мене підійшов представник резерву збірної України і пояснив мені, що мене відібрали. До складу національної збірної дівчина увійшла тому, що є лідером серед українських атлетів своєї вікової групи. Я займаю перший ступінь в рейтингу по своїй віковій категорії, та безпосередньо за мною наглядав старший тренер резерву. І він бачив мої невдалі, але хороші спроби. Тому мене вирішили взяти. Значущість європейського фестивалю важко переоцінити. За словами тренера Насті Вадима Крушинського, це своєрідні юнацькі олімпійські ігри. Та не лише на участь у цих змаганнях розраховували хмельничани. Ми навіть трошки розчаровані, тому що ми розраховували на два серйозні міжнародні старти. Нам трошки не вистачило фарту та везіння для того, щоб виконати норматив на чемпіонат світу юнацький у Колумбії, Калі. Поки на даний час задовольняємося трошки меншими, можна сказати, амбіціями, але сподіваємося там реалізувати себе. В очікуванні змагань і хмельницькі каноїсти. Вони візьмуть участь у молодіжному чемпіонаті світу, який запланований на 20 числа липня в португальському Монтемор у Вельо. Індивідуально виступить Павло Алтухов. Спортсмен представляє дві області – Хмельницьку та Полтавську. Ще один подолянин Дмитро Янчук разом із львів'янином Тарасом Міщуком стартуватиме в каное-двійці. Цей дует виступить і у складі четвірки разом зі спортсменами з Івано-Франківська. Чемпіонат стане своєрідною перевіркою спортсменів на їхню готовність до головного спортивного старту року. Даний чемпіонат світу свого роду як є контрольний старт для того, щоб подивитися, в якому стані знаходяться спортсмени на даний момент. І крім того, великий перерив від чемпіонату України до чемпіонату світу головного. 46 днів. Я просто сам рахую, що різні спортсмени є такі, що їм важко переносити такий період тренувань, чисто зору психологічної точки зору. Тому що весь час хвилюється, чекає з того чемпіонату. А тут якби виходить, всередині між одним і другим є змагання чемпіонат світу молодіжний, для себе можна якась свою енергію, яка в тебе накопилася, викинути її і
зняти себе стрес таким чином. І потім вже більш спокійніше готуватися до ліцензійного чемпіонату світу. Українці в когорті призерів відкритого чемпіонату Європи з бодібілдингу НАБА ВФФ, що відбувся в Італії. До шістки найкращих нашу країну привів єдиний її представник – хмельничанин Руслан Сідлецький. Загалом за перші змагалися більше 200 культуристів. З якими враженнями повернувся подолянин і наскільки напруженою була боротьба за лідерство, дізнавалися наші кореспонденти. Руслан Сідлецький тримає кубок і усміхається. Вчергово повернувся додому переможцем. На чемпіонаті Європи хмельницький культурист виступав у категорії Men's Upper Body. Це один з найсильніших розділів у бодібілдингу. Вище за нього лише Men Extreme Body. До цих категорій потрапляють спортсмени з найбільш розвиненими м'язами. Дуже сильний состав був, так як в сильній категорії був. Попав в фінал. Я являюсь победителем Кубка Європи по бодібілдингу Федерація НАБА. И шестое место в этой категории, можно сказать, это самый большой успех. Потрапити до шістки найкращих було нелегко. Головними конкурентами на цих змаганнях, розповів спортсмен, були італійці. Очень сильные команды были. Италия, само собой, это проводили. У них неограниченное количество человек, под 50 было участников. Потом приехали команды с Турции, большая команда. Боротися довелося не лише зі спортсменами. На солнце за 50 было и за 40 в тени. И особенность того, в бодибилдинге мы гримируемся. Я не был готов, у меня не было практики под такую жару гримироваться. Я начал гримироваться гримом. У нас спрей есть такой, он боится воды, все текло. Та й з погодними примхами хмельничанин впорався. Тепер готується до чемпіонату світу з бодібілдингу, який запланований на жовтень в Англії. Нагороди від хмельницьких борців. На 12-му відкритому всеукраїнському турнірі «Меморіалі» з вільної боротьби серед юнаків і дівчат, що відбувся у Львові, наші спортсмени виграли золоту, срібну та 4 бронзові нагороди. Найвищу сходинку п'єдесталу підкорила Дарина Сич. Їй не було рівних серед дівчат вагової категорії до 56 кілограмів. Другою стала Христина Шостацька у вазі до 70 кілограмів. Третє місце посіли Роман Михайловський, Олександр Миронюк, Дмитро Неровний і Сергій Шевчук. Загалом за медалі турніру боролися більше сотні спортсменів із різних областей України. Спортсменки здаражні увійшли до трійки призерів чемпіонату України з пляжного волейболу серед дітей до 14 років. Ігри відбулися в Кременчуці Полтавської області, де протягом 4 днів за медалі змагалися 43 команди дівчат і 33 команди хлопців. У підсумку найбільше нагород здобули дуети із Запоріжжя. Хто з подільських волейболістів піднявся на п'єдестал і як зіграли дві інші наші команди, розповіла їхня наставниця Юзефа Слівінська. Молодша команда 2004 року їхала тільки на обкатку, і тому діти мають 25-й результат. А команди 2002 року до 14 років, команда Кіра Кісян, Мар'єта і Куронець Тетяна посіли 7 місце. Рахується дуже гарний для них результат, тому що раніше 14-13 місця вони не піднімалися. А команда Чорна і Мельник тільки в фіналі поступили з рахунком 1-2 команді Запоріжжя. І посіли почесне друге місце. Дівчатка займається пляжним волейболом 4 роки, це їхнє хобі. Вони готувалися ціле літо, вони зробили виїзди в місто Київ, Херсон, для того, щоб показати такий результат. Нас це радує, тому що вперше наша Хмельницька область посіла таке високе місце серед команд, які мають відділення пляжного волейболу, які багато років являються ведучими командами України. Хмельничани виграли 8 із 16 можливих нагород юніорського чемпіонату України з більярдного спорту «Пул», що закінчився в обласному центрі. Кандидат у майстри спорту Олександр Гара здобув срібло в дисципліні 14+1 та бронзові медалі у вісімці та десятці. Три медалі взяв ще один кандидат у майстри спорту Дмитро Голоднюк. Юнак виграв срібло у дисциплінах дев'ятка та десятка і бронзу у 14+1. Хмельничанин Олександр Ярмолюк посів третє місце в розділі 14+1.
Бронзовим призером змагань став і Костянтин Біленький у дисципліни «Десятка». Загалом за медалі чемпіонату змагалися близько півсотні більярдистів із різних областей України. Чемпіонат тривав 5 днів. Пригадаємо, яким було його відкриття. Спортивна підготовка та вік до 18 років – такі головні вимоги до учасників чемпіонату. Деякі з більярдистів роблять перші кроки, імена інших відомі цілому світові. Серед найтитулованіших – Віталій Пацура з Києва. Цей спорт хлопець відкрив для себе 7 років тому, а сьогодні він є вже бронзовим призером чемпіонату Європи. Секрет успіху, напевно, всі знають – це тренування, тренування і ще раз тренування. Треба тренуватися по 5 годин в день, щоб досягти хорошого успіху. Бажано кожен день. Та незважаючи на досвід, Віталій впевнений, здобути перемогу буде нелегко. До того ж, попереду на спортсмена чекає зустріч з головним суперником. Саме головний для мене конкурент – це Нікіта Роден, я вважаю так. А чому? Ми вже зустрічалися з ним на Кубку України в фіналі, і він мене обіграв. У киянина Микити Руденка перший дорослий розряд. Його девіз – прагнеш перемоги, викладайся по максимуму. Просто спокійно грай, прикладуй максимум зусиль до гри і все буде. Є ким пишатися хмельничанам. Великі надії краяни покладають на кандидата у майстри спорту Олександра Гару. На тогорічному чемпіонаті України хлопець здобув 1 срібну та 3 бронзові нагороди. За перемогою прийшов і цього разу. За поруку успіху спортсмен вбачає в постійних тренуваннях. Прийомів таких немає, просто потрібно тренуватися, досягати високих цілей, я вважаю. За більярдним столом зустрінуться не лише хлопці. Одна з учасниць змагань, Любов Жигайлова з Дніпропетровська, днями здобула перемогу на чемпіонаті України з більярдного спорту «Піраміда». Тут також не хоче пасти задніх. З яким настроєм їхали на цей чемпіонат? Щоб постаратися виграти, знаю, що суперники є такі, як Даша Сиранчук, Богдана, які дуже добре грають і ставлять хорошу конкуренцію. Зазвичай зустрічі Богдани Соломки та Любові Жигайлової закінчувалися на користь останньої. Та цього разу Богдана сподівається випередити чемпіонку. Сподіваюся, що все буде добре і що золоті медалі будуть. Перемогу здобуде той, хто не буде зволікати. Пул надає перевагу швидким та впевненим у собі. Це гра динамічна, вона більш молодіжна. Особливість яка? Тобто, коли розбивають піраміду, вони закінчують партію, є таке присів з кія. Тобто, він, спортсмен підходить до стола, зразу розбив і зразу всі шари забив в лузу. Кажуть як, грають шар під шар. За підсумками змагань буде сформована національна збірна для участі в чемпіонаті Європи. Незвичний велопарад можна було спостерігати в обласному центрі. Учасницями дійства на залізних конях стали близько півсотні дівчат у вишиванках і віночках. Велосипедистки розповіли, усе більше цікавляться українською історією та культурою. Пропагування національних цінностей і було головною метою параду. Я взагалі дуже люблю українське, дуже все цікаве, незвичне. І вінки – це наша культура, це наша спадщина, це наше те, що ми передамо іншим друзям і особливо. Це треба популяризувати, показувати, що це модно і що це є важливо. І тоді ми, скажімо так, тоді від нас воно має йти від душі, від щирого серця і йти в маси і бачити, як воно є. На цьому ми маємо зростати і цим маємо жити. Танців, що об'єднують людей, можна навчитися в Хмельницькому. До того ж, просто неба. Допоможуть у цьому викладачі вуличної академії танців. Заняття відбуваються прямо у центрі міста, на вулиці Проскурівській, біля кінотеатру імені Шевченка. Потанцювати сюди приходять представники усіх поколінь. Більше про це – далі. 12-річний Сашко ходить на тренування з початку літа. Каже, що займатися брейк-дансом мріяв давно. Коли мені було 6 років, мама мене відвела на танцплощадку, і там я побачив, як танцюють люди. І після того я захопився і пішов в 10 років на брейк-данс. Навчати хмельничан вуличних танців вирішили місцеві хіп-хопери. Це тільки просто товариство, такі фанати, вони просто люблять танцювати. Я підійшли до міського будинку культури, предложили свої умови, вони согласились дати нам апаратуру, сцену, світло, і ми так і виходимо, працюємо. В організації вуличної академії танців взяло участь і відоме в неформальних колах Всеукраїнське товариство «Зграя».
Наші учасники є в Києві, в Хмельницькому, в Львові. Дуже багато учасників. Там є діджеї, МСІ, люди, які малюють графіті, дизайнери, перекладачі. Ну, багато. Ми така розвинена, якби, от команда. Після вуличних тренувань багато хто захотів сучасними танцями займатися регулярно. Воно мені сподобалось, я захотіла займатися цим. Планую записатися на цей гурток і ходити на нього. Заняття проходять на літній сцені біля кінотеатру Шевченка кожної суботи та неділі. Восени, кажуть місцеві хіп-хопери, тренування перенесуть у спортивні зали міста. На сьогодні це всі новини. До нових зустрічей!